Останні гості вже до мене завітали у студію. Дуже тішуся розмові, адже прийшло молоде покоління на чолі з Ігорем Королем, так, правильно буде, проректором з науково-педагогічної роботи Ужгородського національного університету. Також прийшла чарівна Роксолана Блажівська, начальниця відділу сприяння працевлаштуванню та профорієнтації, і Каріна Плакош, учасниця літнього університету 2019. На початку ефіру я вже казала, що ж то за університет такий? Влітку діти хочуть відпочивати, а тут вони йдуть в університет і ще й мають на це бажання. Давайте до пана Ігоря буде перше питання, якщо дозволите, дівчата, адже пан Ігор якби така офіційна сторона цього заходу, і хочеться його розпитати, що це за літній університет, і знаю, що він проходить уже не вперше. Так, цей задум виник у нас раніше, ще 2 роки тому, і ми рік тому провели перший літній університет. Мета цього заходу була показати університет зсередини безпосередньо, щоб діти, учні шкіл могли побачити, як він є в цілому. Справа в тому, що багато університетів рекламують себе, але це насправді вони рекламують не себе, а тільки роблять обгортку гарну і заманюють, розказують, що там все дуже гарно. Насправді, коли діти потім поступають на перший курс, виявляють, що не зовсім воно так. А ми хотіли презентувати університет, як він є, зсередини, щоб всі могли познайомитися безпосередньо і з нашими викладачами, і студентами, і з тими, як виглядають факультети. Тому це був задум такий літній університет. А давайте я покажу глядачам програмку таку яскраву, яка була у нас, була у вас цими днями представлена. Це така кольорова брошурка, і насправді вона обіцяла дуже багато цікавого, і це цікаве було виконано. Ось так от глядачі можуть бачити, яка програмка. Отже, в нас є Роксолана. Роксолана, я так зрозуміла, це все вигадала. Одного дня їй спало це на думку. Ну, не зовсім так. Нам запропонували втілити цю ідею в життя, в реальність. Запропонували організувати літній університет. Ми погодилися і вже почали планувати, як взагалі, що, як він буде виглядати і що можна туди придумати такого цікавого, щоб і учням було цікаво, але щоб і ми змогли показати наш університет, щоб вони змогли познайомитися з кожним факультетом. І ми постаралися реалізувати цю ідею, придумали програму на 3 тижні. На кожен день у нас були цікаві походи на різні факультети, а також були різні цікаві екскурсії по Закарпаттю, різні квести, майстер-класи, максимально, щоб учням було цікаво і щоб вони цікаво провели свій літній такий табір, щоб це був для них не лише як навчальний процес, але як і відпочинок. Мені вже цікаво є сама ідея того, що є співпраця між якби викладачами, між людьми, які курують університет, і молоддю, яка пропонує ідеї. От наскільки ви охоче, от побачили, що молодь хоче це робити, і наскільки легко було реалізувати це разом? Молодь хоче це робити, я так само ще молодий, тому ми всі хочемо це робити. Знаєте, от коли ми кажемо літній університет, це насправді кожне слово тут має свою вагу. Він університет, тому що ми розказуємо щось нове, щось навчаємо. А з іншого боку, він літній, і тому це не є лекції класичні з крейдою, нема практичних, де чогось питають, ставлять оцінки. Він такий комбінований у нас, і він, на мою думку, він дуже цікавий для тих, хто в цьому університеті вчиться. Ой, класно, мені теж цікаво, тому що от я, чесно, я від університетів хотіла відпочити влітку, тут виявляються такі цікаві програми у наш час відбуваються. У нас є дівчинка, яку звати Каріна Плакош. І Каріна Плакош дуже задоволена тим, що побувала в літньому університеті. Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили туди, де ви почули про це, і які враження, власне, у вас залишилось? Це був обичний день в моїй школі. Звичайний день мого життя, так? Встала вранці. Пішла до школи. До мене підійшов завуч нашої школи, запропонувала таку ідею піти літом, відвідати 3 тижні рідний факультет нашого Ужгороду, показати і розказати все, що в нас є, щоб діти, такі як я, могли оприділитися, куди вони хочуть піти в майбутньому і побачити, що і де ми можемо вчитися. Угу. От мені цікаво, чи помінялася ваша думка, коли ви прийшли на літній університет, з того приводу, куди вступати, до того, куди ви думали от перед тим? Ну, чи навпаки закріпилася? Закріпилася, навпаки, моя думка. Я хотіла йти на економічний
мій факультет. Зараз я тепер на 100% впевнена, що я буду туди поступати. І мені все розказали, показали, відвели з нами майстер-клас, ми трохи прозв'язували певних задач, мені дуже сподобалося. І я думаю, що це була хороша ідея йти сюди. І... От я бачу, тут є різні напрямки і, власне, різні факультети представляли свою програму. Ви, як учасниця університету, ви брали участь у всіх програмах чи вибірково ви себе вибрали? Я ходила на всі програми кожного дня, тому що, можливо, моя думка могла змінитися за ці три тижні. Тому не треба було пропускати ці дні. Кожен день могло бути щось цікаве, щось нове для мене. Там було понад чи близько 60 десь учасників, старшокласників. Якщо ви бачили, як інші реагували, от взагалі яке враження у ваших співучасників цього заходу? Ну, всі були в захваті від цього університету і від цього, що відбувалося ці три тижні. Всі були задоволені і в кінці вже самого лагера. Всі вже були трохи, так скажемо, розстроєні, що це все закінчується, тому що... Навіть так? Так, тому що там лунала дуже дружня атмосфера, ми настільки здружилися за ці три тижні, і це принесло нам багато нової інформації. Тобто діти не знали, куди вони хочуть піти, вони більш-менш зорієнтувалися, куди вони будуть поступати. От бачите, як чудово, це ж університет дав змогу ще й подружитися дітям, знайти нових друзів, як у таборі, і, можливо, майбутніх співсокурсників, так, з якими вони будуть. Знаєте, ті наші учасники першого літнього університету, вони справді теж здружилися, як і ці, і вони приходять тепер до нас в гості часто, прийшли на відкриття літнього університету, другого, на закриття другого університету, вони дзвонять мені, дівчатам, і ми весь час спілкуємося. Ой, це дуже чудово. Вони навіть вітають своїх вожатих з днем народження, і ми бачили з ними впродовж всього року. Тобто це не було так, що ми з ними попрощалися в кінці літнього університету і забули один про одного. У нас є група у Вайбері, де ми постійно з ними спілкуємось, переписуємось. Я кажу, і навіть бачимося, коли в когось день народження, ми домовляємося про зустріч і виходимо разом. Я бачу в програмі, що ось тут не тільки які ознайомчі лекції, так би мовити, так, з факультетом, тут ще є от такі виїзди до замків, на природу. Що передбачалося? Цим? Яка мета була цього заходу, щоб виїхати на екскурсії? Що саме цим ви хотіли донести? Щоб учні іще більше здружились між собою, особливо в першу поїздку, це було в перший тиждень, щоб це було і справді вже як відпочинок. Ми хотіли розбавити трошки різні оці майстер-класи ще й такою поїздкою, де вони могли між собою в такій неформальній обстановці поспілкуватися, але заодно ми і прогулятися, щоб було всім весело і цікаво. Роксолана, похвалі цей університет. Чим він особливий сьогодні? От я бачу дуже багато ініціатив, молоді, власне, відбувається на теренах університету. Дуже багато цікавих заходів організовують саме учні, які студенти, так, які вчаться. Що відбувається? Як змінюється університет? Мені здається, що дуже швидко. Дуже швидко. І я вам хочу сказати навіть більше, що я сама родом з Львівщини. Ага, і навіть так. І хочу сказати, що Ужгородський національний університет і справді дуже сучасний, європейський і з великими можливостями і перспективами університету. Я навчалась тут і вже навіть залишилась проживати, тому що Ужгородський національний університет дав мені такі можливості. У нас є і різні можливості їздити за кордони, навіть навчаючись в університеті, і отримувати подвійні дипломи, і реалізовувати себе, тобто різні стартапи. Тобто все, якщо студент прагне щось зробити, то він точно знайде можливість тут себе реалізувати. Головне бажання, щоб йшло від самого студента. Пане Ігоре, це прекрасно для Ужгорода. Я вважаю, адже багато хто хоче навпаки в Львівський їхати, а тут дівчина зі Львова приїхала в Ужгород, поступила. А це, до речі, не єдиний такий випадок. У нас дуже багато студентів з Львівщини. І не тільки з Львівщини, і з усіх регіонів України до нас поступають. Я можу погодитись з тим, що казала Роксолана. Життя сьогодні дуже динамічне, воно швидко змінюється. І бути динамічним як для людини, так і для університету в цілому – це запорука успіху. Ми кожен день стараємось виходити з зони комфорту, придумувати щось нове, бути креативними, тому що ну, ми наповнюємо самі своє життя і життя університету новим змістом.
Я думаю, що це так має бути. Так має бути. Я от нещодавно бачила рейтинги ТОП-200 Україна, і ми вже на 35-й позиції. Поступово-поступово ми рухаємося вверх. Отже, я вважаю, що це дуже, дуже класно для нас, для Ужгорода, власне, взагалі. Ну, взагалі, Ужгородський національний університет такий великий, різноплановий. У нас 20 факультетів, Українсько-Угорський навчально-науковий інститут, природничо-гуманітарний коледж. Тому я думаю, що, в принципі, абітурієнт зможе точно знайти тут свою спеціальність і свою майбутню професію. Знаєте, ми розглядаємо університет не лише місце, де читають лекції, проводять практичні і чогось вчать у аудиторію. В першу чергу сьогодні університет – це має бути такий злітний майданчик, злітна смуга для наших студентів. Це місце, де вони навчаться, як будувати своє життя і зроблять перші кроки для успішного і щасливої кар'єри. Круто. Дуже вам дякую за розмову. Сподіваюся, всі надихнулися цим літнім університетом і наші глядачі теж. І вже будуть знати, що робити зі своїм майбутнім, відвідавши ось такі от лекції літнього університету. Секрет успіху почули ми від Ігоря Короля про те, що треба будувати своє життя, починаючи з університету в Ужгороді. Так. Ось так от. Так? Тому що тут дбають про студентів. Про те, щоб вони влаштувалися в житті і були успішними. У нас в студії був Ігор Король, проректор з науково-педагогічної роботи Ужгородського національного університету, Роксолана Блажіївська, начальниця відділу сприяння працевлаштуванню та профорієнтації, і Каріна Плакош, учасниця літнього університету 2019. Ще раз дякую гостям.